Двоє людей живцем згоріли у власному легковику на 99-му кілометрі траси Чернігів-Москва. Седан з незрозумілих на цю мить причин виїхав на зустрічну смугу і на повному ходу протаранив мікроавтобус. Удар був такої сили, що буса відкинуло вбік, і зупинити його зміг лише стовбур дерева. Водія та трьох пасажирів «Фольксвагена» врятували подушки безпеки, але людей таки доправили до Борзнянської центральної лікарні. Легковик одразу після зіткнення загорівся і врятувати пасажирів не змогли. Коли на місце приїхали інспектори ДАІ, від машини лишився самий обгорілий корпус. Чому кермувальник седана виїхав на зустрічну? Відповідь з'явиться щойно, свою роботу виконають експерти.